Вітаю вас, час новин Львів, студія Валерій Одарчук. І просто зараз розповім вам про основні події на цю годину. Втрачаємо найкращих. Львів'янин загинув на Східному фронті. Малий бізнес хоче жити. Чому нищать підприємство? Маємо свої місця, які ми самі створили. І ми на сьогоднішній день працюємо в чинному законодавстві. Не треба різких рухів. Хто збурює політичну ситуацію на Львівщині? Всі, хто організував виборчий процес, він пройшов глобально, чесно. Ремонт чи відмивання грошей? Що відбувається на багатостраждальній вулиці Бандери? Він на свій розсуд все робить. Він не вважає, що треба рахуватися з думкою львів'ян. Тепер про ці та інші події детальніше. Непоправні втрати на сході України. Від ворожої кулі загинув львів'янин. Боєць 80-ї десантно-штурмової бригади Олег Свинарик, родом із села Воля Арламівська Мостиського району. Йому було лише 20 років. Загинув захисник на Луганщині. У зоні бойових дій перебував із серпня минулого року. Без сина залишилися батьки. Також Олег мав ще двох братів. Висловлюємо співчуття рідним та нагадуємо, що війна на Донбасі триває. Страйк заради майбутнього. Підприємці Львівщини та всієї України вийшли на масовий протест проти фіскалізації малого бізнесу. Їхні підприємства не працювали майже півдня, а самі власники перекривали міжнародні траси. Леся понад 20 років займається малим бізнесом. Жінка розповіла, що має торгову точку на львівському ринку та справно платить податки. Однак новий закон про фіскалізацію малого бізнесу та ймовірний карантин вихідного дня змусять її зачинити магазин. Маємо свої місця, які ми самі створили, і ми на сьогоднішній день працюємо в чинному законодавстві. Ми платимо податки. І якщо я така, яка плаче податки, не потрібна державі, то я починаю думати, чи потрібна мені ця держава. Тому що як альтернатива я буду шукати собі робоче місце за кордоном, де створені сприятливі умови для таких, як я. Саме тому підприємці Львівщини долучилися до всеукраїнського страйку, призупинивши на півдня роботу сотень малих підприємств, крамниць і сервісів. Не треба жартувати з людьми. Ми очікуємо, що на нас звернуть увагу. Ми очікуємо, що будуть якісь дії, рішення, зокрема Верховної Ради, і вони таки приймуть наші законопроекти 3853-1, 2 та 3993. Це те, що нас врятує. Нам не потрібна відстрочка, нам не потрібно відтермінування смертної кари. Зрозумійте нас правильно, ми люди, ми хочемо жити, працювати в цій державі. Не виганяйте нас звідси. Львівські ФОПи перекривали біля Львова траси міжнародного значення, аби чинна влада таки їх почула. Влада хоче ввести касові апарати. Однозначно ми проти. Просимо, молимо, вимагаємо через те, що... Ми не є ті люди, які в спромозі платити такі страшні гроші. Бізнес просто вимирає. Такий бізнес, як наш, вимирає. Нема що робити. Треба закриватися. Якщо карантин буде і буде ще каси брати, все. Нехай нададуть робочі місця нам і ми будемо працювати. Робочих місць нуль. А ще хочуть касові апарати ввести. Ми ще не можемо, скажімо так, вийти з боргів весняного карантину. Ну, нас змушують закриватись. Просто жах. Я не знаю, що в нас буде далі, але ми будемо йти до кінця. Ми будемо перекривати епіцентри, якщо закриють нас на карантин, якщо не дадуть працювати. Рівні можливості має бути у всіх. І в малого бізнесу, і в великого бізнесу. Ну, тому що нас просто тупо вбивають. Частина водіїв, яким довелося стояти на трасі під час страйку, з розумінням поставилися до пікету підприємців. Іншого виходу у нас немає. Який не звикрик, що влада нас не чує. Значить, треба, я їх підтримую цілком. Хоч це зараз мені не на руку, я також спішуся, також займаюся бізнесом, але варіанту іншого я просто не бачу. Нагадаю, що ФОПи вже не вперше пікетують проти фіскалізації малого бізнесу, яку планують запровадити в Україні. На початку листопада підприємці організували так званий майдан у Києві, однак на їхні інтереси так і не зважили. Тому малий бізнес вдався до всеукраїнського страйку. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Чесновин, П'ятий канал, Львів. Не дають собі спокою. На Львівщині закликали владу не збурювати ситуацію із виборами до Ради ОТГ Львова. Демократичні сили готові захистити результати виборів.
Слуги народу на цих виборах не утримали достатньої кількості голосів, щоб мати своє представництво у Львівській міській раді. Вів'яни дали чітку і однозначну оцінку діяльності зеленої влади. Проте рішення містян, мабуть, не до вподоби їхній команді, кажуть в демократичних партіях. Тож слуги подали заяву в суд, аби перерахувати голоси львів'ян. Всі, хто організовує виборчий процес, він пройшов глобально чесно, без викривлення волевиявлення городян, містян, ми зараз говоримо про вибори в ОТГ. Демократичні сили, насамперед партія «Європейська солідарність», «Варта», «Свобода» та «Голос» застерігає зелену владу від спроби скасувати результати виборів до міськради Львова. І готові до відстоювання позиції львів'ян у судах і захисту волевиявлення мешканців міста. Політики переконані, спроби оскаржити вибори в суді – це помста львів'янам за їхню позицію. А черговий крок, яким намагаються змінити волевиявлення львів'ян – спроба оскаржити вибори в суді. Нікому навіть в голову не прийшло, що може відбутися отака банальна, тупа, цинічна спроба фальсифікації. Зробити з 3%, там 5,5%, чи я не знаю, скільки вони там собі планують зробити. Політичні сили закликають владу поважати вибір львів'ян і не провокувати напругу та протистояння. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, Час новин, П'ятий канал, Львів. Винники повинні зберегти місцеве самоврядування. Про це на зустрічі з мешканцями міста заявив народний депутат України Олег Синютка. Нардеп запевнив людей, що підтримує їх щодо збереження у винниках місцевого самоврядування. Також Олег Синютка наголосив, що винники зобов'язані мати електротранспортне сполучення зі Львовом і необхідно найближчим часом реалізувати такий проект. Ні маршруток, ні освітлення. Сихівчани влаштували чинному меру Львова розбір польотів. Під час зустрічі з Андрієм Садовим мешканці Сихова нагадали йому, що на частині Хуторівки досі немає освітлення, а до центру та інших районів Львова місцевим доводиться їздити з кількома пересадками. За більш ніж 10 років очільництва чинний мер так і не поліпшив становище місцевих. Ви нам наші 23-й, а туди дайте незалежний. Тому що ви на чим доїхати, на горизоні трудно. 23-й з Хуторівки туди не ходив. 23-й ходив, завтра стало нарядження. Так, ми не могли з ним заїхати на Городоцьку. Золота дорога, про ремонт якої ніхто не звітує. Міська влада не реагує на звернення ані мешканців, ані народних депутатів. Тож, куди діваються гроші, де зникає безцінна бруківка і що чекає вулицю Степана Бандери, реконструкція якої невідомо коли закінчиться, ніхто не знає. Ремонтом вулиці Степана Бандери, схоже, тішаться тільки у міській раді. Громадськість з самого початку виступила проти непрозорості та незрозумілості поспіху, з яким перед виборами раптово взялися до демонтажу чорної базальтової бруківки. Мешканці скаржаться, що влада ніяк не реагує на їхні звернення і навіть не відповідає на протоколи рішення зборів, які проводили вже неодноразово. Натомість люди спостерігають тільки, як возять туди-сюди бруківку і руйнують, на думку мешканців, їхню вулицю. Мер собі вважає, що він є якби приватний підприємець міста Львова, напевне, чи ну якось так він на свій розсуд все робить. Він не вважає, що треба рахуватися з думкою львів'ян. От і все, він собі думає, що він довічний мер, і йому все дозволено, напевно, так. Не реагують в ратуші і на звернення 12 народних депутатів. А запитань до міського голови чимало. Адже перша проектно-кошторисна документація передбачала на ремонт цієї вулиці 112 мільйонів гривень, а угоду підписали на 209 мільйонів. Звідки появилося цих 97 мільйонів, які я вважаю абсолютно безпідставними і які я вважаю, що корупційним діянням? Як саме проводилося вибір проектної організації, коли вибрано було проектну організацію не ту, яка дала найкращу пропозицію, а зовсім іншу проектну організацію. Чому 4 рази переписувалася угода з проектною організацією? Чому ігнорувалися відповідні результати громадських слухань і багато інших запитань? Наразі відповіді на них немає. Зате точно зрозуміло, що до кінця року ремонт вулиці не завершиться. І зимуватиме вона розритою. А громадськість ще й неабияк тривожить доля історичної безцінної чорної базальтової бруківки, яка останніми роками у Львові має дивну здатність діставати ноги кудись в один бік. Десь поділася вона із вулиці Шевченка, де теж триває ремонт, що обіцяє перетворитися на довгу грайку.
бруківка, як і тут, була 100% чорна базальтова бруківка, яку вивезли уже і натомість завезли сіру гранітну, яка кілька разів дешевша. Тобто я не розумію, вони думають, що ми всі придурки, що ми не розуміємо, що ми не розуміємось на цьому. Тобто ви розумієте, скільки треба грошей було вкласти, щоб демонтувати, вивезти на так звані міфічні склади бездонну яму і привезти від киля сіру, тобто десь з якоїсь вулиці демонтували сіру гранітну і туди привезли і поскладували. Із вулиці Степана Бандери демонтовану бруківку поки що не забрали. Але мешканці не впевнені, що вона вся зараз стоїть обабіч дороги. І що потім і її не доведеться тільки поминати, як звали. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів. На цьому все. Бережіть себе та Україну. На Фейсбуці та на Ютубі наших каналів більше. Гарного настрою, приємних новин. Побачимось.